Шановні колеги, дуже приємно брати участь в такому чудовому заході. Я б хотіла сказати, що я представляю не тільки Київський національний університет культури і мистецтв, але й Національну бібліотеку України імені Вернадського. І я б хотіла одразу зазначити, перепросити за те, що, можливо, моя доповідь буде трошки така, скажімо, в імпровізованому такому стилі, тому що багато речей, про які я хотіла сказати, виходячи з того, що я виступаю вже майже останнє, вже були озвучені. Тому я просто якісь речі буду опускати і просто розставлю деякі акценти. В першу чергу я хотіла сказати про те, що академічна публікація – це взагалі-то результат творчості. Тут вже говорили про те, що академічна публікація ідеально уособлює науковий результат. Є результатом творчості людини і має містити якесь нове наукове знання. І ця творчість стосується, з одного боку, власне, самої ідеї, в результаті дослідження має народитися ідея, але з іншого боку, і ми сьогодні теж чули багато про це, науковець потребує, він має докласти значних зусиль для того, щоб правильно, коректно оформити цей науковий результат, тобто творчо підійти і до вирішення цього питання також. Я тут пропускаю. І, по суті, той результат, який ми отримаємо в кінці, це результат взаємодії трьох суб'єктів наукової діяльності, це взаємодія автора, установи і, власне, тих журналів, в яких для скорочення. Що цікаво? Цікаво те, що кожен з цих суб'єктів має свою мотивацію, має свої інтереси. І результат того, яка саме вийде публікація, власне, залежить від того, наскільки узгоджені всі ці інтереси. В першу чергу я хотіла сказати про інтереси наукових установ. Я б хотіла звернути увагу на ту специфічну ситуацію, в якій опинилася класична академічна наука в Україні, яка отримує фінансування, власне, у форматі фінансування науково-дослідних робіт, науково-дослідних тем, які затверджуються. Зазвичай, і ще хочу одразу уточнити, що те, що я буду говорити, в першу чергу стосується гуманітаристики, оскільки я представляю бібліотечну справу, соціальні комунікації – це така класична гуманітарна дисципліна, гуманітарна галузь, точніше. Я б хотіла сказати, що зазвичай по науково-дослідних темах, науково-дослідних роботах академічні інституції звітують, окрім патентів, фіксування авторського права, зазвичай це наукові публікації. Кожна NGR триває, в принципі, не так довго. Тобто це десь 2-3 роки. І в результаті, коли NGR закривається і ми готуємо звіт по цій NGR, ми маємо дати певну кількість наукових публікацій. У мене просте питання дуже. Якщо ми хочемо публікуватися в якісних журналах, які індексуються, скільки часу потрібно для того, щоб публікувати там одну статтю? Тобто ми маємо час на проведення дослідження, ми маємо час витратити на те, щоб формалізувати це дослідження у вигляді наукової статті, тобто принаймні викласти це логічно і детально. А потім ми маємо ще витратити час на те, щоб опублікувати цю статтю в якісному виданні. Причому це добре, якщо я вже маю певний якийсь досвід, я маю якісь напрацювання, я володію технологією, я можу це зробити швидко. І я чітко знаю якийсь журнал, який з великою долею імовірності візьме мою статтю. Якщо ж, наприклад, я такого досвіду не маю, або в мене такий досвід невеликий, то дуже велика ймовірність того, що я отримаю відмову, а потім я можу отримати відмову ще і ще. Тобто цей процес, коли я чекаю результату своєї публікації, він пролонгується. Відповідно, НДР завершується, я маю показати певну кількість публікацій, яких в мене немає. Не тому, що немає наукового результату,
результату, а тому, що я не встигла цей науковий результат формалізувати у вигляді готової публікації. Проблема це для академічної науки? Проблема. Тепер, що стосується окремого автора. Чому ми пишемо? Є в нас внутрішня мотивація, є в нас зовнішня мотивація. Ми можемо хотіти, ми можемо здобути якийсь цікавий науковий результат, ми хочемо його презентувати. Коли ми його презентуємо, чим ми готуємося в першу чергу? Хто прочитає, як швидко прочитає? Ще які мотиви? Це здобуття визнання, можливо, да, саморозвиток. Це так само зовнішні мотиви виконання тієї самої НДР, або підвищення статусу установи і так далі. Якщо порівняти, які видання, наші фахові видання, чи видання, які індексуються в відомих нам базах, задовольняють ці наші потреби, то ми побачимо, от тут я виклала таку табличку, то ми побачимо, що більшість наших потреб задовольняється саме публікаціями в базах Science і Scopus. Тобто це певна планка, яку ми маємо взяти. Ми починаємо поважати себе, ми можемо це зробити. Ми здобуваємо світове, ну, міжнародне, скажімо так, визнання. Да? Тобто ми встановлюємо певні зв'язки, ми підсилюємо статус установи і так далі. І що в мінусі тут виходить? В мінусі в нас виходить виконання НДР, про яке я зараз сказала, і питання поділитися важливим результатом. Бо якщо я отримую результат, наука розвивається дуже швидко. Якщо я чекаю 2-3 роки, поки я опублікую цей результат, велика ймовірність того, що ці дані будуть вже не такі актуальні, а я хочу поділитися зараз. І отут певний конфлікт виникає, мотивації автора поділитися цим науковим результатом і, власне, інших мотивів, які спонукають його до письма. Але перевага, ще раз скажу, що це фаховий журнал, це журнал «Написання Scopus». Що ще тисне на науковця? Ліцензійні вимоги, які виставлені МОНом, про це вже говорили, про певні вимоги МОНом, до того, де саме має бути опубліковані наукові результати. Я хотіла звернути на ліцензійні вимоги, які виставляються до кадрового складу вищих навчальних закладів. Тобто це мають бути науково-педагогічні працівники з високою науковою активністю. І отут я хотіла просто звернути вашу увагу на те, що дорівнює. Одна публікація в журналі, яка індексується в Ecoscience або в Scopus, в журналі, який індексується, дорівнює 5 публікаціям фахового журналу. 5. Дорівнює одній монографії, дорівнює одному навчальному посібнику. Виникає питання, що мені писати, якщо я хочу закрити ліцензійну вимогу? Мені набагато простіше написати одну статтю, ніж монографію. Відповідно, я не буду писати монографію, і я не буду писати посібник. Хоча, можливо, мої студенти потребують посібник. Але я напишу публікацію про писанські Scopus. То це додатковий тест. Наступне. Про редколегії сьогодні вже говорили. Да? Нас, я скажу про нашу бібліотечну галузь. У нас фахових видань 5 чи 7. Фахових видань, які вважаються фаховими. Значить, тепер дивіться. В цих редколегіях має бути не менше 7 вчених, які повинні мати не менше 3 публікацій за останні 5 років, або не менше 7 публікацій за 15 років, які от індексуються в певних цих, ну, в цих базах авторитетних. І в мене дуже просте питання, скільки залишиться в нас цих фахових видань? На вагу якого золота будуть ті науковці, в яких буде певна потрібна кількість публікацій. Бо на сьогоднішній день науковці в галузі соціальної комунікації, бібліотекознавства, книгознавства, бібліографознавства, які мають публікації, але не 3, я хочу підкреслити, і точно не 7, я можу їх порахувати на пальцях однієї руки. При цьому я хочу підкреслити, вчений може входити до складу не більше як 3 редакційних колегій. Тобто, ну, те, що наші журнали згорнуться, це власне тільки питання часу. При
або наші науковці знов-таки мають потужно розвернутися і піти і друкуватися зрозуміло куди. Тому, коли мене запитують, наприклад, в наших фахових виданнях бібліотеки Вернадського, ми чекаємо від вас статтю. Я кажу, ні, я вам статтю не даю, бо сьогодні я працюю на Вернадського. Бо якщо я хочу, щоб потім десь колись збереглося якесь наше фахове видання, я маю забезпечити свої 3, 5, 7 публікацій, які мають бути. Ну і останнє, звісно, це також дорівнює. Це публікація в виданнях віднесена до першого кварталу. Прирівнюється до 4 публікацій, другий квартал – 3 публікацій і так далі. Тобто, знов-таки, нас дуже чітко спрямовують в певному напрямку. В принципі, це добре, бо це має підвищити якість публікацій. Але я хочу поставити тут питання, я говорила про мотивацію установи, про мотивацію автора. Я хочу задати питання про мотивацію журналу. А чого хоче журнал, в якому ми маємо друкуватися? Який його пріоритет? Який його інтерес? І ми сьогодні чули про це. Ми чули про імпакт факта, і ми чули про цитування. Тобто це першочерговий інтерес, цитованість і переклад. А якщо так, то відповідно певні підходи йдуть до автора. Бо якщо я маю забезпечити цитування, і приблизно одної якості я отримую як редактор, я отримую 2 статті, одна стаття китайського автора, інша стаття українського автора. Давайте з 2 разів відповімо на питання. Якого автора процитує більше? Ми зараз говорили про кількість. Так? Друге питання – це, власне, тематика. І от щодо тематики я б хотіла звернути увагу, та наші публікації, фахові публікації, вони, як то кажуть, не на гребені того наукового пріоритету, який є світовим. А що на гребені? Я вам скажу. От я подивилася просто журнал, я взяла просто так от, як то кажуть, ткнувши пальцем в небо, я взяла журнал «Library Pattern» і подивилася, яка тематика там переважає в останніх номерах. І от, наприклад, бібліотечна інклюзія, наприклад, проблема расової дискримінації, гендерної рівності. І в мене питання, от стосовно гендерної рівності, наскільки це питання, наскільки ця проблема актуальна для вітчизняного бібліотекознавства, я хочу вам задати питання. Скільки в нас директорів бібліотек чоловіків і скільки жінок? Скільки в нас працюють в бібліотечній сфері жінок і скільки чоловіків? Але я точно знаю, що якщо я напишу статтю про гендерне питання, то воно буде, ця стаття, ця тематика буде пріоритетна. Тобто мене витискають з того, що я вважаю актуальним для нас, і спрямовують в іншу галузь, те, що буде більш цікаво світу. Ну, це, мабуть, теж добре, але нюанси є. Ну і мова. Ну і щодо нюансів, я хотіла тут звернути увагу на те, що вже не буду, мабуть, звертати увагу, бо просто немає часу. Значить, і по суті, ми маємо яку ситуацію? Ми маємо, бачимо, що тематику, що писати, визначає журнал, якщо я хочу там друкуватися. Авторитетність науковця або установи, да, визначає цитованість, наскільки це цитоване. Питання, чи потрібні в цьому контексті ідеї? Чи можливо оплату певних тем треба робити за принципом кількості публікацій за цією темою? Тобто тут іде конфлікт певний. Чи не застаріють отримані результати? Чи зможе знайомитися вітчизняний читач з цією статтею, бо дуже часто є така ситуація, коли я бачу анотацію, я бачу назву, мені цікаво, але я не маю доступу до повного тексту. Я маю сплачувати за цей доступ, я маю сплатити 40 євро, вибачте, за те, щоб прочитати статтю, я ще не знаю зміст цієї статті, наскільки вона дійсно мені потрібна, але я маю сплатити. Ну, але я б тут хотіла просто розставити трошки інший ще акцент, я б хотіла звернути увагу на ризик технологізації процесу. Тобто ми говоримо, що наукова стаття – це результат творчості. Це, знаєте, той діамант, коли ти маєш дуже цінну ідею, і ти зумів його огранити так, щоб він заграв і почав виблискувати.
Це якісна наукова стаття, якою всі ми прагнемо до ідеалів. Але якщо діамант замінити склом і якісно його огранити, він теж буде виблискувати, але цінність його буде інша. І коли ми сьогодні говоримо про дуже чіткі вимоги, якою має бути стаття, якого розміру, скільки знаків, скільки там огляд літератури має займати, методи і так далі, так далі. Коли є чіткі дуже шаблони, тоді процес легко вкласти в певну технологію і навіть автоматизувати. І тут я хотіла навести такий приклад. Ще в 2005 році аспірантами Масачусетського технологічного інституту була розроблена програма, називається SiteGen, яка генерувала просто науковинні тексти. Просто науковинні. Це була біліберда абсолютна, але виглядало воно так науковинно. І сама форма статті повністю відповідала тим вимогам, які от в цих журналах. І зробили вони таку програму для того, щоб перевіряти процес рецензування від початку. Тобто вони хотіли перевірити, чи справді рецензуються статті, які потрапляють до журналу. І що цікаво, що 2005 року така одна стаття згенерована, яка називалася Route Methodology for the Typical Unification of SS Points and Redundancy. Це було прийнято вдруг, автори були запрошені на конференцію, а 2008 року ця стаття була перекладена російською мовою і надрукована в журнал наукової публікації аспірантів і докторантів, який він списав пам'ятник на образування Росії. Шановні, ми живемо в добу штучного інтелекту. Це перша програма 2005 року. Я задаю питання, які програми існують сьогодні. Я спробувала так зробити, я випробувала цей ресурс, я була сьогоднішня Ганчак, і вона дійсно згенерувала мені статтю, дуже симпатично виглядала. Ну, на вигляд вона виглядала дуже симпатично. Звісно, там ну, абсолютно абсурдні якісь були речі, ну, тобто це просто набір був якихось нововидних фраз. Але на сьогодні подібні програми є. В Росії їх називають бреди-генератори, але тим не менше вони існують. Інше – це комерціалізація процесу підготовки наукових публікацій. Значить, маємо, от тут бачите скріншот, помощь в публікації, збір, помощь в Scopus і так далі. Значить, я б хотіла сказати, що це є і в нас, наприклад, Восточноєвропейський журнал передових технологій. Це журнал, який індексується в Scopus і який гарантує публікацію. Ну, скажімо так, з неофіційних джерел я знаю, що за 10 тисяч гривень можна публікуватися. Неправда. Ні? Ви? Я менеджер цього журналу, зовут Яна Олександрівна. У нас є етап рецензування. У нас є 8 тисяч років. 10 тисяч гривень – це не гарантія публікації нашого журналу. Я просто хочу пояснити. Я просто хочу. Ну, дивіться, вас на сайті. Це скріншот вашого журналу. Тут написано. Авансовий платіж 1000 гривень. Тобто після того, як стаття пройде першочергову перевірку, на унікальність, відповідність. Скажіть, будь ласка, пряме питання. Чи надає журнал допомогу в, скажімо, простою мовою, в підтягуванні статті? Ми даємо редакторський паспорт. Тобто ми пишемо авторам зауважень. Будь ласка, зробіть анотацію 1700 платіжних гривень. Будь ласка, що тут має бути? Актуальність дослідження. Аналіз інтерактивних даних має бути критично побудований. Після того, як стаття проходить етап рецензування, після цього вона йде на відміння і стаття рецензування. Я дуже перепрошую, якщо це зачепила саме вас, але мені було запропоновано стати співавтором статті для вашого журналу, причому що це журнал технічний, але я гуманітарій абсолютний. Мені було запропоновано стати співавтором статті, бо сказано було так, чим більше співавторів, тим дешевше це обійдеться. Я просто кажу ту пропозицію, яку я отримала. Так, я розумію, що ви могли від своїх колег отримати подібну пропозицію, але звертаю вашу увагу на те, що наш журнал не пропускає. Якщо це, наприклад, кандидат історичних наук або філологічних, і стаття йде мати розмовство в хімію або ще щось, ми не дозволяємо такий авторський склад. Ну, і це
сам запропонував. Він скоріше за відмовилася, так як ми тут відбувалися. Але на практиці є репутація. Але на практиці я знаю, що ми так не дозволяємо. Це контролюють бюджетну заводу. І покидаю за це конкретно я. Ви можете бачити там репутацію, яку аналізувати Тетяна Олександрівна. Менше цього репутація. Я просто вирішилася. Це, до речі, до питання на одному форумі. Багато з людей просто хотіла зробити висновок про те, що окрім журналів, нам потрібні дійсно такі наукові форуми, тому що саме наукові форуми можуть визначити вплив якогось науковця, значення тих висновків, здобутків, які він зробив, і швидко донести інформацію до користувача. Але що стосується недоброчесності саме в друзі, ці факти є. Значить, я наведу приклад Казанського університету, який уклав угоду, це 2016 року, з фірмою-посередником на 37 мільйонів рублів. Значить, угода полягала в підготовці тисячі публікацій для журналів, які інтересуються Великобританською область. Приблизно виходило на 37 тисяч рублів на одну публікацію. І послуги полягали: перевод і редакційна іздательська підготовка научних статей, предназначених для публікацій в зарубіжних научних періодичних изданиях, входящих в міжнародний індекс цитування. Предлагалось: доработка по областям научных исследований Казанского университета, перевод, корректура, академическое редактирование специалистом-носителем языка и содействие в публикации в научных журналах, входящих в международную библиографическую и реферативную базу данных Scopus или Web of Science. Тобто це в Росії це поставлено на комерційний бутик, і є вже певні результати. Значить, результати зараз. Ось. Значить, темпи росту статей російських вчених, які індексуються в базах ВОЗ з 2012 року, майже втричі перевищують середньосвітові показники і складають приблизно 12% в рік. 12% в рік. При цьому самі росіяни говорять, що при цьому наукового прориву не відбувається. Тобто кількість публікацій зростає, а наукового прориву результату по суті його немає. І крім цього, виникає велика загроза ще одного характеру. Це вже тут я звертаюся не до російських авторів. Це стаття Physics Today 2004 ще року, коли автор звертає увагу на феномен співавторства. Тобто, коли нам треба підвищити індекс цитованості, використовується співавторство. І він наводить тут приклад декана, який згадувався як автор 52 паперів протягом року. Тобто він підраховує, що це потрібно кожного тижня давати одну публікацію. Або інший тут професор фізики, він говорить, що 80 монографій має і протягом 20-річної кар'єри. Тобто, за великим рахунком, людина мала друкувати одну монографію кожні 3 місяці, ну, що є нереально. Тобто, але в такий спосіб вирішується, і от про те, до речі, говорив наш колега мій Андрій Жабін, про те, що наші автори йдуть в співавторство. І ну, цей вихід, реальний вихід, наприклад, я мала статтю, я підготувала статтю, яка стосується соціокультурного дискурсу непідконтрольних бібліотек Донбасу. Результати цієї статті, я б сказала, доволі резонансні, бо по суті там формується, там практикується мова ворожнечі і формується абсолютно конфліктна ментальність по відношенню до мови. Але ця стаття, ну, по суті, вона ну, не лягає в жодне з тих питань, да, які от, мені йдуть за факт. І я вже розглядала таку можливість звернутися до колеги, яка публікується, і просто запропонувати їй свої результати для того, щоб вона, скажімо, звала ці результати в гарному обгортку. Ну і, як то кажуть, вишенька на торті – це відома ситуація, коли американські дослідники провели такий експеримент, вони підготували 20 фейкових статей спеціально для журналів. І ці статті, значить, в деяких журналах вони пройшли рецензування і були надруковані.
Значить, ну, зокрема, розглядався секс між собаками в парку в контексті культури зґвалтувань. Тобто вони повністю оформили все як потрібно, значить, і показали, що стаття, яка навіть не має якогось сенсу наукового, тим не менше правильно оформлена, вона проходить це рецензування і вона абсолютно може бути надрукована. І зарубіжні колеги звертають увагу на феномен так званий publisher perish. Тобто науковці опиняються під дуже жорстким тиском вимог публікацій в цих журналах, і вони вже не замислюються, що вони туди ставлять. Головна ідея – надрукуватися. Розумієте, в мене досить коли я вирішила, що я хочу надрукуватися, я подивилася по журналах, я обрала собі більш-менш близьку тематику, де я там щось можу сказати. Я написала ті статті, я подала, і вони пішли. Розумієте, наскільки я ціную їх статті? Я їх не ціную. Мені вони не подобаються. Вони добротні, нормальні, але я писала краще, в мене є кращі публікації. І я вважаю, що вони є більш цінні. Але тим не менше, результат ми маємо такий. Тому я думаю, що один з виходів для українських науковців є просування власних журналів в ці бази даних, які, скажімо, враховували ті запити світової спільноти, світові тренди, і які б враховували і запити, і інтереси нашої спільноти. Вибачте, я не розумію. Дякую, Тетяна. Але я думаю, що цікаво.